Івано-Франківці мали змогу затягнути пасок олігархові. Для цього в центральній частині міста посадили на стілець імпровізоване опудало з табличкою «Олігарх» і перехожим пропонували розповісти усе, що вони думають про найзаможніших людей держави та бюджетні плани уряду. Таким чином, люди волі разом із охочими виступили проти, за їхніми словами, антисоціального проєкту держбюджету 2015. Українці за останні роки збідніли, наголошують активісти, і демонструються на продовольчих кошиках. Якщо 2013-го за 100 гривень мали змогу придбати найнеобхідніші харчі, то 2015-го корзина напівпорожня. Корзини символізують реально продуктовий продовольчий кошик пересічного українця, що він собі міг дозволити на 100 гривень в 13-му, в 14-му, і що зможе собі дозволити у 15-му році. Асортимент, на жаль, дуже скромний, і простий українець із прийняттям цього бюджету, із інфляцією гривні, із подорожченням долара зможе собі дозволити хіба що хліб та воду. Урядовими бюджетними планами обурені і вчителі. Вони називають їх освітнім геноцидом. Кажуть, мають всі шанси 2015 року залишитись із мінімальною зарплатою. Людям страшно думати, що чекає їх. Ще старші вчителі пам'ятають, що відбувалося, коли зарплату платили продуктами, взагалі не платили. І молоді вчителі теж бояться такої участі. Вчителі так мають ще дуже мізерну заробітну плату. Наступному році втрачають все. За класне керівництво хочуть відібрати ті нещасні копійки, за зошити теж. А хто ж то буде роботу всю робити? Активісти розповідають, цією акцією намагались привернути увагу людей до проєкту держбюджету 2015, яким планують вщент врізати соціальні виплати та зробити ще убожішими і так бідних українців. У той час, як на олігархів чекають все можливі пільги. Відтак пропонують урядові переглянути бюджетні плани.